На Дніпропетровщині за останню добу підтвердили коронавірус у 27 людей. 17 осіб захворіли саме у Дніпрі. Три у кривому розі, дві у новомосковську та жовтих водах у Кам'янському, Павлограді та Томаківському районі по одній особі. За минулу добу в Дніпрі від коронавірусної інфекції померла одна людина. Загалом у Дніпропетровській області захворіли 1302 людини, одужали 1070. В Україні за попередню добу зафіксували 972 нові випадки захворювання на COVID-19. З них 65 дітей та 43 медичні працівники. За добу 886 пацієнтів одужали, 20 померли, 255 госпіталізовані. Ці дані Ані актуальні на момент ефіру. Детальну інформацію можна знайти на сайті Міністерства охорони здоров'я України. Найбільша кількість випадків зареєстрована у місті Київ 118, Львівській області 126, Рівненській області 96, Івано-Франківській області, 87 та Харківській області, 74. А сьогодні у нас Такий антирекорд – 255 осіб, які були госпіталізовані з covid 19 я хочу нагадати, що госпіталізацією відбувається виключно у хворих, які мають важкий перебіг хвороби або середньої важкості. Міністр охорони здоров'я Максим Степанов закликає людей дотримуватися протиепідемічних правил, носити маски, користуватися антисептиком, не збиратися великими компаніями та пам'ятати про соціальну дистанцію між людьми, щоб не захворіти самим і не заразити інших.